На момент скоєння злочину чоловіку було 27. У квітні цього року його засудили до довічного ув'язнення за умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Нині цей вирок апеляційний суд області залишив без змін. Вбивство, що інкримінують кам'янчанину, сталося 12 лютого 2015 року в одному із кам'янець-подільських гуртожитків. Я проснулася від ужасного жінського крику. У меня этот крик, это, знаете, был крик женщины, которая терпит ужасные муки. Это был страшный крик. И вот эти, когда я слова услышала ее, выпусти меня, я поняла, что что-то происходит. И как раз муж пришел с... Он спрашивает меня, почему ты такая перепуганная? Я говорю, ты слышал женский крик? Он говорит, да. Я говорю, наверное, что-то случилось? Он говорит, ну, мало ли шум, мы же не знали, может, семья муж с женой ругает. Зрештою, сусід вийшов у під'їзд, аби дізнатися, з якої квартири лунають крики. Там угледів підозрюваного, котрий уже тягнув тіло на вулицю. Про побачене свідок повідомив поліцію. Правоохоронці, приїхавши на виклик, виявили на смітнику поблизу гуртожитку оголене тіло жінки із вирізаними статевими органами. А її нутрощі знайшли неподалік. Вбивця викинув їх з вікна другого поверху. Убитою виявилась 26-річна кам'янчанка. Жертва і вбивця познайомились у нічному клубі. Після вечірки вони поїхали до молодика у гості, де і стало вбивство. Свій вчинок чоловік спочатку пояснити не зміг. Пішла драка. Далі я точно не пам'ятаю, що до чого ще зі мною стало. Я коли таке сказав, отямився, відкрив очі, вона лежала на землі. Чоловіку інкримінували одразу дві статті карного кодексу – умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю, та насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом із застосуванням фізичного насильства. У суді молодик визнав свою вину лише у вчиненні умисного вбивства.